Святкували сьогодні в Одесі. Там розпочався навчальний рік в одному із найвідоміших вищих навчальних закладів. Цьогоріч там відкрили новий факультет. Докладніше у наступному матеріалі. Майбутні юристи, політологи, соціологи, психологи та журналісти – усі зібралися на стадіоні Національного університету «Одеська юридична академія» на церемонію посвячення першокурсників. Цього року ВИШ – один із лідерів з набору студентів, їх понад 2500. Таку популярність тут пояснюють сучасною матеріально-технічною базою академії, професіоналізмом викладачів та 100% гарантією подальшого працевлаштування випускників. Випускники тільки в цьому році стали суддями Верховного суду, суддями Вищого антикорупційного суду, поступили на роботу, на службу в Національну поліцію, Державне бюро розслідувань. Во всіх практично органах влади є наші випускники, які достойно представляють це високе звання випускника Національного університету Одеської юридичної академії. Крім того, цьогоріч в університеті відкрився новий факультет кібербезпеки та інформаційних технологій. Поки що він єдиний такий на півдні України. Відтепер там готуватимуть кіберфахівців, яких наразі потребує будь-яка структура чи підприємство. Це дуже перспективне направлення, тобто щось вроде системного адміністрування паралельно з защитою самої системи. Тобто, ну, навіть останні атаки, допустим, той же вірус Петя. Тобто, наша спеціальність передбачає защиту від подобних атак. З початком навчального року студентів привітали почесні гості. Кажуть, юридична академія – це перлина міста, і завдяки ВИШу Одеса вважається юридичною столицею України. Це дійсно вуз дуже достойний, благодаря своєму президенту. Більше 20 років тому Сергій Васильович Ківалов створив ту команду, яка веде юридичну академію к новим успіхам. А от первокурсникам хотілося б побажати реалізуватися як особисті в нашій країні, реалізуватися як професіонали і дійсно стати по-настоящему будущим нашої країни, людьми, які Україну будуть вести к тому, щоб Україна по-настоящему становилась сильною і независимою країною. Для цього потрібні сильні професіонали во всіх сферах, в тому числі і в юридичній. Після завершення урочистостей президент університету Сергій Ківалов вручив першокурсникам символічні студентські квитки, і вони вирушили на свої перші заняття. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер, Одеса.